Доброго дня. Держпродспоживслужба Івано-Франківської області прийшла до вас з метою проведення позапланового заходу державного нагляду контролю з питань дотримання антитютюнового законодавства. Порушення у викладці і реклами тютюнових виробів та електронних сигарет в одному із маркетів Івано-Франківська зафіксувала місцева жителька, розповідає представниця обласного управління Держпродспоживслужби Валентина Сенчук. Вона звернулася так з скарги вже вчитель на пенсії, громадська діяч, яка трішки, я так зрозуміла, знає, цікавиться законодавством і, маючи внуків, бачачи, як діти, неповнолітні діти масово вживають і курять різні новітні гаджети для куріння, і вона вимагає, щоб якийсь контроль зі сторони держави був на рахунок того, що рекламують, стимулюють, продають і так далі. Валентина Сенчук каже, покупців, особливо неповнолітніх, приваблює яскраве освітлення, кольорова реклама та перелік смакових добавок. Діти, які бачать таку рекламу, думають, що це модно, що це круто. Коли одна дитина придбала, інша побачила, що теж це хоче, бо вона гарно пахне. Анна Подоба в магазин прийшла придбати каву. До реклами для курців, каже, ставиться негативно, бо сама не курить. Я вважаю, що тютюн, це шкідливо для здоров'я. Зміна до антитютюнового законодавства набрала чинності 11 липня. Відтоді, розповідає Валентина Сенчук, в Україні заборонили продаж ароматизованих сигарет та рідин до них, а також рекламу електронних пристроїв для куріння. Втім, через введення в державі воєнного стану планові та позапланові перевірки наразі заборонені, каже Валентина Сенчук. Позапланові перевірки проводяться на підставі звернення споживачів. Відповідно, якщо не буде таких активних і свідомих споживачів, то відповідно воно і так далі буде продовжуватись порушення тих чи інших норм чинного законодавства. З усіма зауваженнями від представників Держпродспоживслужби після проведеної перевірки погоджується керуючий магазином Мар'ян Гутник. Перевірка прийшла вперше згідно нового законодавства щодо зауважень, та звичайно, що будемо виправляти. Тобто ми чітко дотримуємося законодавства. Якщо будуть якісь певні зауваження, обов'язково їх виправимо. За це порушення, каже Валентина Сенчук, підприємцеві доведеться сплатити штраф 30 тисяч гривень, а за повторне штрафні санкції зростуть до 50 тисяч гривень. Інна Сендецька-Монік, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.